логістичний центр гуманітарного штабу Тернополя не припиняє приїжджати транспорт з-за кордону. Допомогу сюди передають наші міста-партнери, а також різноманітні населені пункти Європи. Зокрема, поруч це фура, яка прийшла від мера міста Кани. Буквально декілька днів тому він був в Тернополі, обіцяв допомогу. Сьогодні прийшов транспортний засіб, де зібрано в основному все те, що необхідно для переселенців. Матраси, ліжка, дитячі коляски, ковдри, все, що необхідно для їхнього більш комфортного проживання. Ззаді розгружається фура, яка приїхала з Іспанії, де українці з Іспанії згуртувалися і також передали цілий ряд необхідних, це в основному медикаменти, а також продукти харчування довгого зберігання. Ці речі підуть на потреби Збройних сил і медичних закладів, а продукти харчування поїдуть швидше за все на схід у окуповані міста. Передусім отримане сортують, а тоді відправляють туди, де така гуманітарна допомога найбільш потрібна. Вже невдовзі у Тернопіль з-за кордону прибуде і транспорт, швидка допомога та буси.